Вітаю глядачів PTV. Це погода на 11 вересня. Але спочатку звертаюсь до всіх фанатів полтавського футболу. На жаль, літо скінчилось, але футбол і справжні розваги ще ні. Тому хочу запросити вас на матч на стадіоні «Локомотив» в суботу 11 вересня. Якщо вірити прогнозу погоди, це будуть останні теплі вихідні року. Далі нам доведеться добре вдягатись. Тож проведіть їх цікаво і в дружній атмосфері зі мною та командою СК «Полтава». Після перемоги на виїзді над Миколаєвом 1-2 полтавська команда буде грати з Вовчанськом вдома. Нас очікує не лише цікава гра, а й показові виступи з рукопашного бою, шоу діснеївських героїв, діджей та традиційний розіграш призів для вболівальників. Цього разу розігруються мультиварка, професійний набір інструментів, трекери та для справжніх фанатів – бочка пива. З 14.30 до 16.00 – концертна програма, а о 16.00 – починається матч. Ну а щоб вам було ще цікавіше, цього разу на полі дівчат буде більше. Окрім мене прийде ціла команда дівчат-черлідерок. То чекаю вас в суботу на стадіоні «Локомотив». Тепер до погоди. За даними сайту «Вентускай», в Україні протягом дня буде ясна погода. На сході – мінлива хмарність. Опадів у цей день не передбачається. Тепер поговоримо про температуру. Захід України зранку – плюс 11, плюс 16, а в день – плюс 18, плюс 25. Ввечері – 18, 10 градусів з позначкою «плюс». У центрі зранку плюс 12, плюс 15, а в день 16, 21 градусів вище нуля. Ввечері плюс 16, плюс 11. На сході країни зранку плюс 13, плюс 15, а в день 18, 22 градусів вище нуля. Ввечері плюс 15, плюс 11. А на півдні України зранку плюс 15, плюс 20, в день плюс 20, плюс 25, ввечері плюс 21, плюс 11. За будь-якої погоди щодня у прямому ефірі на каналі PTV новини про головне. Найоперативніша інформація у випусках новин щогодини з 12 і до 18.00, а о 19.00 чекати підсумковий випуск за день. Все це тільки на каналі PTV. Але якою б не була погода, вірте в себе і свої сили. А я прощаюся з вами. До зустрічі на PTV.